Почуємо ще одну думку. Олексій Нютка, народний депутат фракції Європейської солідарності, доєднується до нашого етеру. Пане Олеже, вітаємо, доброго здоров'я вам. Вітаю телеглядачів 4-го каналу. Дякую, що доєдналися. Отже, ваша оцінка, ваша реакція тому призначенню, яке вже відбулося сьогодні. Ну і так само далі будемо говорити про наступні кандидатури, зокрема Ірина Верещук, але ось зараз в студії згадали про пана Резнікова. Будь ласка. Ну, передусім треба сказати, що дуже дивно, що вчора, коли звільняли попередників сьогодні пана Резнікова і інших міністрів, ніхто не дав можливості їм прозвітувати. І відповідь тут зрозуміла. Їм не дали можливості звітувати, тому що звітувати немає про що. От ми говоримо про пана Резнікова. Його попередник на цій посаді – міністр оборони Таран. Про що він би звітував? Про заборгованості військовослужбовцям? Про зрив державного оборонного замовлення? Про те, що в Старомар'їнці українським бійцям дали команду після відвоювання частини української території повернутися назад? Це жахливо. І тому вчора це відбулося тихо і на правда, якось дуже дивно, бо з одного боку слуги народу кажуть, що у них є претензії до цих міністрів, яких вони звільнили вчора, а з іншого боку вони їх вчора проважали оплесками. Сьогодні Резніков виступав, звичайно, впевнено, і нам би дуже хотілося, щоб на цій посаді, а це вже третій міністр оборони за каденцію Зеленського, він був краще від своїх попередників, бо розгребсти всі корупційні схеми, які сьогодні є в Міністерстві оборони, буде дуже і дуже непросто. І ми сподіваємося, що йому це вдасться. Але ми розуміємо, що буде найбільшою перешкодою для пана Резнікова та й врешті для всіх міністрів. Цією перешкодою буде Офіс Президента і Зеленський. Бо саме з Офісу Президента, де і визначаються всі кандидатури, звідти і даються всі команди на кадрові рішення, на фінансові рішення, на бюджетні призначення. І ми розуміємо, що міністри, навіть такі значима людина, як міністр оборони, не самостійні люди. Нам треба міняти не людей у владі. Нам треба змінювати владу. І тому, сподіваючись, звичайно, на міністра оборони нового, ми завжди казали, що там, де будуть державницькі рішення, там, де треба допомогти військовим, там, де треба допомогти країні, завжди можна розраховувати на європейську солідарність. От ми сьогодні врешті дотиснули владу, щоб вони проголосували і виділили кошти на кисневі станції. Так ми будемо діяти і в сфері оборони нашої держави. Але що казати, побачимо. Кадрові рішення будуть сьогодні ще. Зокрема, я так розумію, після перерви будуть визначатися парламентарі стосовно призначення Ірини Верещук на крісло міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Як ви бачите це призначення? І знову ж таки, ось слушно зауважили про те, що міністри, які пішли, вони не відзвітували. Але як ми бачимо, що пані Верещук буде, ну, фактично наступницею того ж таки пана Резнікова. Будь ласка, Олеже. Більше того, не просто не відзвітували ці міністри, а взагалі півтора року країна в парламентсько-президентській республіці живе без затвердженої програми дій уряду країни. Це ще одне таке підтвердження, що по факту, по суті, державу сьогодні перетворили в офісну президентську республіку, де всі рішення приймаються за участі Зеленським і просто делегують виконавцям для виконання. Ми не будемо підтримувати ні пані Верещук, ні інших кандидатів на міністри, бо ми вважаємо, що попередників цих людей просто зробили цапами відбувайловими, на яких будуть вішати всі проблеми. Така ж сама участь чекає і прем'єра Шмигаля, і чекає цих людей, яких сьогодні слуги народу будуть голосувати на нові посади. Бо от скільки у нас уже змінилось міністрів охорони здоров'я? 3, 4, 5? Ніхто не пам'ятає. А проблема, яка була в країні, така і залишається. Кисень – це опозиція, дотискає владу, щоб вони через декілька місяців внесли і проголосували закон, щоб виділити людям, які хворіють, гроші на кисень. Оця вакханалія, до якої зумовила влада своїми непрофесійними діями з вакцинацією, і багато-багато інших проблем, які сьогодні є в державі. Ще раз кажу, міняти прізвища, міняти людей в човні влади ні до чого не приведе. Треба міняти саму владу. Ми не будемо підтримувати цих людей, ми будемо і виступати за зміну самої влади, починаючи від Зеленського і закінчуючи урядом країни.
Чули вашу позицію. Олег Синютка, народний депутат фракції Європейської солідарності, був на зв'язку.